Техногенна катастрофа загрожує місту Торецьк в Донецькій області. Про це заявили представники української сторони в спільному центрі контролю і координації припинення вогню. Шахта імені Артема і Південна заливає водою, бо через обстріли бойовиків пошкоджено місцевий водогін. Щодня близько 15 тисяч кубометрів води затоплюють купальні. Мало того, вода витискає на поверхню метан, який потрапляє в підвали житлових і промислових будівель. А це загроза для життя людей. В Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій кажуть, залатати водогін українська сторона не може, бо окупанти не дають жодних гарантій безпеки ремонтним бригадам.